Ніхто не народжений для війни, але кожен має захистити своє. Ми боремось, ми перемагаємо. Вставай разом з побратимами в стрій. Вижени погань зі своєї землі. Приєднуйся до боротьби. Звільнимо наш дім разом. Для проходження військової служби за контрактом в ЗСУ звертайся до Житомирського районного ТЦК та СП за адресою: місто Житомир, вулиця Тараса Бульби Боровця, 21. Телефон 093 868 52 30.